Добрий день. Ви дивитесь «Громадське», я Максим Камінів. Сьогодні спілкуємося з третім президентом України Віктором Андрійовичем Ющенком. Говоримо про історію перемовин щодо надання Томосу Українській помісній православній церкві. Віктор Андрійович, вітаю вас. Перемовини щодо надання Томосу фактично на фінішній прямій. Очікуємо найближчим часом проведення у Києві собору, де має бути обраний предстоятель Української автокефальної православної церкви. Однак ця історія почалась, історія перемовин почалась ще за вашого президентства. 2008 року до Києва приїздив Вселенський патріарх Варфоломій. Ви зустрічалися з ним, у вас була бесіда тет-а-тет, пам'ятаю, він приїздив на святкування 1020-річчя хрещення України Руси. Якою тоді була позиція Варфоломея і як тоді проходили перемовини? Ми зустрілися з Вселенським патріархом. Я думаю, що це було зустрічів 4-5 наших. Але перша зустріч мала на меті установити, в якому статусі Вселенський патріарх і синод Константинопольський дивиться на українську церковну територію. Як тоді дивилися? Яка вона для нього? Чужа? Чи є правові ниточки наших відносин у статусі 1686 року? Оця тяглість, так? Оця тяглість. Бо це є якраз правове, а звідси, або перед цим, і канонічне питання. І тому я робив формальний запит по нашій домовленості, на який отримав абсолютно конкретну, ясну відповідь. Це був 2006 рік уже, весна, де відповідь приблизно гласила, що Константинопольський патріарх і патріархія в цілому дивиться на українську церковну територію в статусі 1686 року. Тобто ми прийшли до тої тяглості, яку важливо було встановити, що насправді ми відносимося до церковної, у церковних зносинах до Константинопольської патріархії, як митрополія відноситься до патріархії. Тобто вони розглядали українські землі, Україну, як складову частину своєї канонічної території. Так. І це була відправною, я б сказав, правовою точкою для того, щоб ми потім вступили у перемовини. Я знову роблю черговий візит до Вселенського патріарха. І ми починаємо розглядати, з якою послідовністю ми повинні ставити це питання в порядок денний. Як дорожня карта так звана, так? Так. Ви будуєте послідовність так, дій. Так, як всередині церковних інституцій України, Української православної парафії, з іншої сторони у синоді Константинопольському і, власне, у ініціативах патріарха. Кінець кінцем. Я був великим прихильником того, що Вселенський патріарх особисто повинен відчути, який рівень підтримки, ну, перш за все, його діяльності, насправді, яка колосальна багатомільйонна армія православних вірних віддана йому, підтримує його діяльність. І той факт, що Вселенський патріарх не відвідував українську землю більше 300 років, і це перший його візит за 3 століття. Ну, одним словом, ми прийшли до того, що візит відбувається на самому вищому рівні, ми робимо всі протокольні процедури по цьому візиту, як візиту вищого рангу. А як вдалося переконати Варфоломія? Ну, це не зразу, я відверто скажу. Я думаю, що я потратив років півтора на це.
років півтора. Ну, який що... аргумент, я маю на увазі, його переконав, зрештою? Я весь час повторював про те, що дуже, дуже важливо от пройти оцей тонкий лід політизації цього питання. Бо найбільше ця ідея буде потерпати від того, що значна частина політиків або суспільства буде класифікувати це як політично заангажовану ініціативу. Тільки для того, щоб президент попіарився там, чи набув якісь бали. Я цього максимально уникав і повторював десятки разів, що, вибачте, мільйони людей ставлять це питання щоденно відносно творення власної православної церкви. Вони мають абсолютне право. І це стає одним із обов'язків держави. От коли я чую дебати там, ви знаєте, церква відділення від держави, і тому президентам, апарат уряду і так далі, ніхто не повинен це втручатися. Ви знаєте, це фатаморгана якась. Ви можете згадати нашу історію. Як правило, в нашій історії церкву творить держава. Почніть від Володимира. Від князя Володимира, та, він же ж прийняв християнство. Почніть від Аскольда, почніть від княгині Ольги, почніть від Петра І, почніть кінець-кінцем від Сталіна і Леніна. Всі самі фундаментальні переміни, які відбувалися в церковному статусі, як правило, завжди першим поштовхом робила держава. Ну, на нашій території ще інколи церква, по суті, створила державу. Якщо говоримо про 17 століття, Петро Могила фактично створив такі умови, коли самосвідомість, в тому числі і козаків, і позиціювання себе як православних, так, вона зрештою призвела до виокремлення чіткого позиціювання того, що ми є інша нація, та є так. Українська. Це симбіоз. Якщо ми православні, безумовно, у нас повинна бути власна національна православна помісна церква. І другої моделі не може бути. Але я це нагадую до того, що не треба ілюзувати. Кожна людина є громадянином, і кожна людина, або не кожна, але багато людей, є вірні тої чи іншої конфесії. Тому, знаєте, так ножем провести і сказати, що отут ти говориш зі мною як вірний певної церкви, а тут ти починаєш говорити як громадянин, це нісенітниця. Знаєте, я є носій, це суть моєї свідомості, якщо ми розглядаємо ці два крила. І, будь ласка, не діліть мене. Я не можу бути повноцінним громадянином без своєї власної православної церкви, якщо я православно віруючий. Тому, ви знаєте, чомусь російська церква забула, що вона майже 300 років без патріарха. І якось це виходило. Я вже не кажу про Томас, я вже не кажу про інші формальні деталі. Чи коли патріарха призначає в 43-му році Сталін. Все це якось виглядало тоді канонічно, все правильно, і ніхто це не обговорював, правда? Як Леніну пропонували орудування церкви, коли синод традиційно управляв церковними справами. Тобто там багато є речей, які, якби ми достеменно на рівні суспільства знали, я думаю, що наша свідомість по-іншому і сьогодні говорила. Але суть одна. Візит Вселенського патріарха повинен був засвідчити, що те формальне свідчення, що Вселенський Патріарх відноситься до української церковної території у статусі наших церковних зносин в кінці 17 століття, це дає нам дорогу для формування дорожньої карти. Це перше. А його візит засвідчує, що він має серйозний намір робити цю роботу. Правда? Про що домовились, зрештою, з Варфоломієм? От ви зустрілись з ним в Києві, тут. Про що тоді домовились? Ми домовилися
Перш за все, про процедурну частину. Процедурна частина, як вона в фіналі виглядала, виходила із того, що кожний владика автокефальної церкви, Української православної церкви Київського патріархату, пише петицію на ім'я Константинопольського патріарха з приводу його підтримки і бажання утворення єдиної Української помісної церкви. Було багато дебатів, звичайно, бо якщо ми повертаємося в статус 1686 року, там є одні процедури, починаючи від утворення органів, проведення собору і повноважень. Я звертаюся до Вселенського з проханням розглянути з урахуванням 300-літнього тяглості цього процесу, як важливо, що ми сьогодні маємо незалежну державу, як важливо мати незалежну повноцінну помісну церкву. Ми закінчили перемовини тим, що Вселенському патріарху були вручені всі петиції відповідно початку процесу. Домовилися, що ми формуємо переговорчу групу з сторони Константинопольського патріарха, член, постійний член синоду Епідихворос очолював цей переговорний процес. У нас переговорний процес очолювала група людей, встановили контакти і почалася протирка тих нюансів, перш за все, процедурних, де більшу роль там церкви відіграє. І тут я прошу якось віднестись до цього з певним порозумінням. Власне кажучи, у візит і в програму візиту, попала ситуація, яка не планувалася. А не планувала ситуація візиту Московського патріарха, бо моє запрошення поширювалося на Вселенського патріарха. І ще на ряд патріархів, які виключно із церковного протоколу було б доцільним, щоб вони його зустрічали. Окрім наших церковних діячів, які, безумовно, його повинні зустрічати. І в рамках візиту без запрошень виникло одне зміщення в програмі, коли Вселенського патріарха, патріарх Алексій ІІ, запросив на обід. До Києво-Печерської лави. Я пригадую ці нюанси, і я офіційно патріарху Варфоломію, якого я люблю дуже, попереджую, що, знаєте, я знімаю з себе всяку відповідальність, що з вами може відбутися на тому обіді. Подивіться, будь ласка, на моє обличчя, я теж попробував тої ласки. Тому українська влада знімає з себе будь-яку відповідальність. Це ваша зона відповідальності. Я вам не рекомендую цього робити. Так трапилося, що все-таки та зустріч, обід той відбувся, досить короткий, але він відбувся. А особливості відносин Константинопольського патріарха і Московського патріарха тоді були такі, що вони не вони, а Московський патріарх не згадував у літургії ім'я Вселенського патріарха з 1996 року, коли було визначено автокефалію Естонської церкви. І тому між цими двома патріархами і церквами не було церковного спілкування.
І тому з цих міркувань... Те саме, що зараз сказав. Те саме, що зараз. Але із цих самих міркувань, щоб не було дискомфортів, щоб не було, знаєте, обставин, які можуть нашкодити програмі і візиту, я тих запрошень не робив. Зараз я можу сказати, що в рамках тієї зустрічі було досягнуто повернення до церковних зносин між патріархіями. Друге, тоді Вселенський патріарх працював над задачею скликати Вселенський православний собор. І це його справа життя. Да, це була ціль того часу, коли ми зустрілися з Вселенським патріархом десь на початку 2000-х років. Це була, звісно, ціль і синоду його, і його самого провести світовий православний собор. Який не відбувався майже 100 років до того так. часу. Це велика складність була, тому що були вибудовані процедури, в тому числі і акцептування проведення собору кожним патріархом тої чи іншої церкви. І виходило так, що патріархові складно було сформулювати одностайну позицію по підтримці проведення синоду і зараз, і 20 років назад, і 50 років назад, 100 років назад. Якась церква, скоріше це ви знаєте, яка церква, випадала з цього контексту. І тому зусилля світового патріарха провести світове зібрання, воно ніколи не вдавалося в останні сторіччя. І тому, звісно, базова домовленість, яка була досягнута, це те, що вони повертаються до церковного спілкування. І в рамках цього церковного спілкування російська церква підтримує ініціативу Константинопольського патріарха щодо скликання Світового Собору. В розмін на що? Можна я поставлю три крапки. Я поки що не буду це коментувати. І Московська церква погодилася, що патріарх Московський приймає рішення, приймає участь у церковній нараді, яка визначає порядок дня собору і, власне, в самому соборі. Я не спорю, це була дуже делікатна подія, яка багато вплинула на позицію Вселенського патріарха, тому що треба розуміти, що це його, це одна із функцій, яка дуже дорого йому далася. Але все-таки вдалася. І, звісно, українське питання до якоїсь міри воно спонукало вийти із церковної кризи між, у відносинах між двома церквами, відновити спілкування, прийняти участь у церковній нараді, яка акцептувала порядок дня собору. І це ці особливості були характерні для церковних зносин, я б сказав, от, до 14-го року, коли Вселенський патріарх в Європі провів церковну нараду, встановив порядок дня, до речі, в якому передбачувалося і розширення повноважень Вселенського патріарха. Що, в тому числі щодо надання автокефалії. Щодо. І таким чином, Вселенський патріарх півтора роки назад, провівши Вселенський собор, власне кажучи, виконав ту задачу, яка була для його, я б сказав би, пріоритетом номер один, починаючи з кінця 90-х чи початку 2000-х років. Спочатку, по суті, його патріархату. Так. Але трапилася оказія, яка серйозно змінила відносини, я б сказав би, не тільки між патріархом Константинопольським, але і в сім'ї патріархів.
На Вселенський собор не приїздить московський патріарх. Хоча на церковну нараду перед цим він приїздив. Ну так, і фактично Вселенський патріарх постійно йшов на зустріч московському патріархату, тому що навіть так. Місце проведення собору, накриття, а не в Стамбулі, пішов це також була, так. Був такий так. Жест доброї волі так. По відношенню до Москви. По суті, московський патріархат не виконав ту обіцянку, яку вже покійний Олексій дав у Києві 2008 року. Він виконав наполовину. Вони дійшли до собору і тут зупинились. Коли 11 патріархів разом проводять світовий собор, до якого, до речі, потім три інших патріархи долучаються, і поучення собору вони прийняли. І на сьогодні залишилася тільки одна московська церква, яка поза... Яка на соборі 17-го року так. Чітко сказала, що вона не визнає так. Рішення собору. І мені здається, що включаючи російську агресію, проти України, включаючи ці оказії, які зробила Московська церква, починаючи із візиту Вселенського патріарха в Україну 2008 року, багато зроблено не просто там нелогічних кроків, а демаршів, які свідомо, завуальовано чи відкрито показували зневагу до Вселенського патріарха. Всі почали розуміти, що стосунки між Московською патріархією і Коснопільською патріархією складні, і Москва з кожним роком піднімає ставку на претензії першого світового церковного столу. Чи це в жестах, чи це в репліках, чи це в протоколі, але це все читається. І в тому числі із тих прикладів, про які ми зараз з вами говорили. І, звісно, якщо задати запитання, що може бути перестраховкою цих ризиків? Навіть не роблячи великого довгого аналізу, можна сказати, Українська церква. Українське церковне питання, якщо воно буде вирішене канонічно, послідовно, мужньо, це один із способів зберегти цільність світового православ'я. Бо в іншому випадку воно піде сценарієм, який, безумовно, не буде виписаний в Константинополі. А яка роль, до речі, Ердогана, тому що в цьому процесі, тому що все ж таки Вселенський патріарх знаходиться фізично в Стамбулі? Безумовно, велика. З етичних міркувань я не можу коментувати це, щоб просто вороги не використовували проти нас ці обставини чи нюанси, але можу відверто сказати, що політичне розуміння важливості українського церковного процесу щодо отримання автокефалії, його розуміє весь православний світ, я маю на увазі світська сторона, і його добре розуміє президент Ердоган, і його добре розуміють у Європі. Доводилось чути просто, що 2008 року він поставився скептично до цієї ідеї. І ще доводилось чути, що Володимир Путін під час зустрічі вже нині, от останніми роками, намагався вплинути на Ердогана, щоб він повпливав зі свого боку на Варфоломія. Так, я теж це чув. Чи правда це? Я думаю, що зусилля Путіна були всеосяжні, щоб цього не допустити. Бо я думаю... І він особисто займався цим питанням, протидії створенню помісної церкви в Україні. Я переконаний, що це найбільша втрата в політиці
русского мира в широком розумінні значення цього слова. А це хімічно чиста наша перемога. Це хімічно чиста поразка Путіна. Віктор Андрійович, дякую за цікаве інтерв'ю. Отже, це було інтерв'ю Віктора Андрійовича Ющенка громадському телебаченню щодо історії перемовин щодо надання Томосу про автокефалію Українській православній церкві. Дякую, що дивитесь нас. На все добре.